Наступна історія про неймовірну жагу до життя тварини. Шкуродери відрізали собаці 4 лапи і покинули помирати. Але Майю врятували волонтери. Вони виходили бідолашну і купили їй протези. Тепер пес вчиться заново ходити і радіти життю. Нині Майя важить 22 кілограми і має густу та здорову шерсть. Вона спокійна і зовсім не агресивна. А ось такою тварина була у травні. Тоді покаліченого собаку знайшли волонтери. Шкуродери відрізали бідолашній усі 4 лапи. Травмовану Майю виходжували як немовля. Вигул зранку, ввечері, як має бути, виносили на ручках її. Літом ми її вивозили на озеро, проводили реабілітацію там. Вона в нас плавала. Кожної неділі у нас було плавання. Завдяки тому в неї її культяшки стали рухомі. Паралельно зоозахисники збирали гроші на протезування підопічної. За 10 днів на картку надійшло 100 тисяч гривень. За ці кошти придбали протези у Болгарії. Вони виготовлені з алюмінію та пластику. Вони, по суті, протези є легкі, вони не важкі. Всередині вони мають м'яку основу, тобто, щоб не було якихось навпролежів, щоб не було у нас якихось моментів зі шкірою, не виникало запальних процесів. Можливо, треба буде ще всередину дати якийсь носочок. І ось нарешті дуже зворушлива мить. Майі уперше надівають протези. Стоїть, вправилася, добре стоїть. Ну, як так підтримати мені задню частину. Я хочу тут поправити трошки її. Виймає. Перші її напівкроки невпевнені, тварина не розуміє, що відбувається, але це початок самостійного пересування. Не треба попрацювати, щоб вона, для неї це є незрозумілі речі, що відбувається. Відповідно, вона не буде нам зараз ходити, але поки вона привикне до того, це треба якийсь час. Майя обов'язково ходитиме, адже вона сильна духом, змогла вижити після страшних катувань. Катер помінявся, вона була дикувата. Боялася, щось голосно крикнеш, чи якщо там якісь там діти бавляться петардами, то вона ховалася, в неї почалася істерика. А зараз адаптована, соціалізована. Пес після каліцтва став улюбленцем тисяч людей, які спостерігають за долею Майї у соцмережах. Тварині навіть хтось подарував машину. І на День захисту тварин вони нам подарували машину, щоб ми мали можливість Майю привозити в клініку і на протезування. Якщо за Майєю буде належний догляд, то через місяць вона зможе пересуватися без допомоги сторонніх. Її опікуни хочуть залучити собаку до каністерапії, тобто показувати на досвіді відважного пса, як можна і варто боротися за життя. Вікторія Балицька, Михайло Заєрнюк, Львів, НТН.